Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я ведуча Соломія Струс, сурдоперекладач Надія Куцовська. Нарколабораторію з виготовлення амфетаміну в Тернополі ліквідували оперативники управління стратегічних розслідувань. Поліцейські затримали організатора наркобізнесу – це тернополянин, який має судимість за вбивство, а також чотирьох його спільників. Про це повідомив заступник начальника управління стратегічних розслідувань в області Дмитро Різник. Більше дивіться в сюжеті. У цьому будинку в Тернополі була облаштована нарколабораторія. Амфетамін варили із ртуті, спирту, оцету та інших речовин. Рецепт знайшли в інтернеті, розповів заступник начальника управління стратегічних розслідувань в області Дмитро Різник. Протягом 2019-2020 року здійснилося в рамках кримінального провадження документування злочинної групи з ознаками організованості, яка протягом весь цього часу займалася виготовленням та збутом психотропної речовини амфетамін та інших наркотичних засобів. Поліцейські провели 15 обшуків одночасно. Вони вилучили наркотики у твердих, рідких, кристалічних та порошкоподібних формах. Обладнання для виготовлення синтетичних наркотиків, ваги, засоби для фасування, гроші, довідники з адресами та два автомобілі, каже Дмитро Різник. Об'єми нарколабораторії були досить суттєві. Масштаби виготовлення наркотичних речовин ми встановлюємо, але можу сказати, що це було значно багато і попередньо ми десь намагаємося зараз підсумувати, скільки приблизно вони могли виготовляти там на протязі місяця. Фігурантів справи підозрюють за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу. Це незаконне виготовлення і збут наркотиків групою осіб. Ця стаття передбачає позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Продовження цього матеріалу дивіться о 19-й годині. Перше судове засідання у справі тернополянина Володимира Букатки, якого поліцейські затримали за порушення правил карантину, відбулося в Тернопільському міськрайонному суді. Чоловік не визнає провини, вимагає скасувати постанову патрульних про адмінправопорушення і визнати дії поліцейських протиправними. На засіданні суду була наша знімальна група. На судове засідання поліцейські не прийшли. Речниця патрульної поліції Катерина Басалига повідомила, що повістки в суд поліцейські не отримували. У суді мали розглядати дві справи, які стосуються Володимира Букатки. Це адміністративні правопорушення за статтею 44, пункт 3, порушення правил карантину та статтею 185 «Злісна непокора поліцейським». Суддя міськрайонного суду Роман Грицак об'єднав ці дві справи в одну. Буду слухатися адміністративні матеріали щодо Буката Володимира Васильовича за статтею 43.3 Кодексу України про адмінправопорушення. Тільки що нам передали справу суддя Вивенко відносно адмінправопорушення відносно вас за статтею 185 для об'єднання. Прошу ваша думка з цього приводу. Я згоден з цією думкою, тому що це була одна подія, її поділили, скажімо так, на два адмінпротоколи, і для протоколу записали працівники поліції, тобто що у різних годинах засідання. З однієї сторони, це неправильно, тому що це була одна подія. Ви не заперечуєте, щоб ми ці справи об'єднали і слухались разом, так? Володимир Букатка розповів, за яких обставин його затримали поліцейські. 6 квітня 2020 року о 7:30 вийшли з будинку по вулиці Корольова. Я мав супроводжувати сестру до її подруги. З будинку ми присіли на лавочку поруч будинку на вулиці Корольова, Д10, щоб подягнути захисні маски, так як це рекомендовано МОЗ України. Оскільки ми ще не були в громадському місці, то вирішили це зробити поруч будинку. Маски були у мене в рюкзаку. Хочу зазначити, що маски, які в мене були, використовувалися протягом декількох днів, оскільки я не мав де та за які кошти купити маски, враховуючи дефіцит та ціни і те, що на даний час я не працюю. Тому навіть за наявності фізично цих масок, їх згідно з рекомендаціями взяти більше 2 години не можна. Виготовляти маски я не вмію. Майже одразу до нас підійшли 2 поліцейських. Вони попросили надати їм мої документи, які посвідчують мою особу. Документи мої теж були в мене в рюкзаку. Я мав намір їх показати поліцейським, проте перед тим хотів уточнити їх дані та змінювати з метою недопущення протиправних дій. Та уточнення, на якій підставі і на якій підставі мене просять мої документи поліцейські та що я накоїв. Отримавши відповідь патрульних, що вони випили, по який телефоном надійшов поліцію, а саме розтування алкоголю з кількості 6 чоловік на дитячому майданчику.
Я сказав, що нас лише двоє, і ми нічого не розповідаємо, лише вийшли з будинку в справах. Після цього я попросив представитися поліцейських, щоб знати, з ким я веду розмову. Проте на мої законні вимоги мені відмовили. Сказав, що, мовляв, ми ж походимо поліцейських, і так зрозуміло, хто ми. Мене почали силоміст тягнути у автомобіль, на якому вони приїхали. Подальшому мене було затримано та вже у відділку поліції на мене складено даний протокол без присутності захисника та не повідомляючи мені мої права. Це відео з нагрудних камер поліцейських. Пізніше, бо бачу тут вже багато. А це відео відзняти на мобільний телефон з квартири будинку, поблизу якого затримували Володимира Букатку. Ці матеріали суддя долучив до справи. Суддя оголосив перерву в справі для ознайомлення з матеріалами до 11 години 27 квітня. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Справу про перевищення патрульними Тернополя службових повноважень розглядатиме Державне бюро розслідувань. Про це нам повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За словами Лесі Гурецької, випадок внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 365 «Перевищення влади службових повноважень». Правозахисник Володимир Шевченко моніторить роботу працівників поліції під час карантину разом з Асоціацією українських моніторів дотримання прав людини. 6 квітня до них надійшло 10 повідомлень про випадки можливих неправомірних дій поліції під час карантину в області. В Україні таких повідомлень станом на сьогодні зафіксували 104, каже Володимир Шевченко. У Борщівській районній лікарні пацієнтам з коронавірусом роблять штучну вентиляцію легень за допомогою поліетиленових пакетів. Про це розповів виконувач обов'язків завідувача відділення анестезіології Роман Пацкань. За його словами, це неінвазивний метод штучної вентиляції легень. Зараз так лікують 2 пацієнтів. На цих кадрах ви бачите, як застосовують цей метод. Набиваємо хворому на голову цей поліетиленовий пакет. Коли пакет набирає кисню, замотуємо, щоб не було виходу кисню. Шланг для видиху ми впускаємо в бутилку з водою. Таким чином створюється позитивний тиск в кінці видиху. Кількість сантиметрів водного стовба буде говорити про позитивний тиск в хворого в легенях. Цей метод не дозволяє альвеолам злипнутись і дозволяє підтримувати необхідну оксигенацію кисню в хворого. Це є альтернатива штучній вентиляції легень. Він дозволяє зберігати потрібну оксигенацію крові. Оксигенація – це насичення киснем крові. Звичайно, що цей метод може використовуватися тільки для хворих, які в свідомості. Ті хворі, які без свідомості, то їм цей метод не може бути використаний. Тобто для хворих легкої ступені важкості, середньої важкості, середньо-тяжкі він може використовуватися. Для тяжких хворих показана інвазивна штучна вентиляція легень за допомогою відповідних апаратів штучної вентиляції легень. Поки що нам прийшла пробна партія, 3 пакети. Далі зараз ми замовили наступну партію в 10 пакетів. Неінвазивний метод штучної вентиляції легень за методом Bubble CPAP розробила Харківська кафедра анестезіології після дипломної освіти. Борщівська лікарня однією з перших серед медичних закладів області застосувала їх для лікування хворих на коронавірус. Собівартість такого пакета від 50 до 100 гривень, розповів анестезіолог Борщівської лікарні Роман Пацкань. За добу на Тернопільщині підтвердили 28 нових випадків зараження COVID-19. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Хворих виявили у таких районах – Шумський – 13 осіб, Монастирський – 7, Кременець – 4 та по одному хворому зареєстрували в Козівському, Теребовлянському і Підволочиському районах і в Тернополі. За період спостереження зареєстровано 929 випадків підозр, в тому числі за останню добу 59. За результатами дослідження методом ПЛР, діагноз підтверджений у 499 хворих, в тому числі за останню добу у 28. Серед хворих 467 дорослі, 32 випадки діти. Кількість летальних випадків не змінилася.
одужало 38 чоловік, в тому числі за останню добу 4. Серед захворівших 140 медичних працівників, число хворих збільшилось за добу на 8 чоловік. Загалом лабораторний центр методом полімеразно-ланцюгової реакції дослідив біологічні матеріали 2902 осіб. Це люди, в яких підозрювали COVID-19, хто контактував із хворими на COVID-19, у кого було запалення легень. ПЛР-тести від швидких відрізняються тим, що їх роблять лабораторно, і вони дають достовірну інформацію про наявність коронавірусу в організмі. І на цю пору це всі новини. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. До зустрічі!